Як працювалося, сусідко? Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трись об нього. Він смердить тухлими яйцями і замість руки гак. Ти не сусід, ти план продаєш. У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі $100,000. А це що за фігня? Мій домашній кит. У мене дофіга бабла. Тебе труситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись. Як Бейн у Бетмені. Типу такого. Не треба тут нишпорити, у нас наркоти немає. Хочеш 10 штук заробити? Це ж наркотрафік. Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому? До побачення. А от сімейних? Вітаю! Ніхто не перевіряє. Побудеш моєю дружиною. Йома! Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Замаскуємось під типову американську сім'ю. Це мій синок, Кенні Міллер, і моя донечка. Кейсі. Кейсі. О, Боже. Ола, я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Тут стільки трави, що можна всю Каліфорнію накурити. Ти що, так треба? Можете заночувати в таборі Фіцджеральдів. Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького. Я ще ніколи не спала з жінкою. Я не проти, друзі мої. Ну, посвінгуємо. Ні, так. Почнемо. I'll touch you if you touch me. Hey, little lady, don't you say maybe. Even I can leave right now. У вас дуже класна сім'я. Це що, ракета? Бейсбольна битка? Вони неординарні. Це великий пеніс? Це скейтборд. Скейтборд, звичайно. Точно. Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозного драгділера. І помрете, як одна сім'я. Але ми не справжня сім'я. Моя дружина – дешева стриптизерка. Добре, доведи. Let's get naked, shake it, money maker, baby, I'ma show you how to. Май совість, це твоя мати. Вона стріляли. Давай, давай, давай! Кенні вкусив тарантул. У мене занімів пепундер. Розслабся. Послухай музичку. I seen a rainbow yesterday, but too many storms have come and gone, leaving a trace of not what God given me. Is it because my life in 10 shades of gray? I pray all 10 fade away, seldom praising for this tragedy. Go, go, chase.